Пелюстки з гофрованого паперу, приймачка з цукерки, а квітоніжка з гілочки. Такі квіти-сюрприз виготовляють учасники майстер-класу в Олександрії. Спочатку береться цукерка і паличка. Цукерка примотується до палички, потім беруться ліпісточки, теж примотуються до палички і в кінці примотуються бусинки. Майстер-класи влаштовує Центр громадської активності «Перемога». Його засновниця – переселенка з 14-го року Валентина Чугуєвець. Діяльність організації спрямована на всебічний розвиток дітей різних категорій. Діти різних вікових категорій – із 6 років, і до 17 навіть років, але ми просто до них різні активності беремо. Якщо дітки маленькі, то ми просто даємо можливість він розкрити свій творчий потенціал. Якщо дітки вже більш дорослі, то ми вже їх націлюємо на практичне якесь використання того, що ми робимо. Майстер-класи проводять двічі на тиждень. Поробки продають на ярмарках, а кошти спрямовують на благодійність. Не важливо, що б вони робили, але вони роблять це з любов'ю, так як вони розуміють, для чого вони це роблять, в них є стимул це робити. Не важливо, квіточки, чи лего, чи читають, чи що угодно. По-перше, для них це позитивно. Моторика рук усічують. Діяльність організації спрямована на всебічний розвиток дітей. Нещодавно працював тижневий табір, а вихованці активно відпочивали, готували смакулики, а ще вивчали основи підприємництва. Ми робили своє підприємство, ми розховували собівартість той чи іншої продукції, яку можна виробляти на підприємстві. І дуже цікаво було послухати, як діти самі робили ці бізнес-плани, і дуже ми задоволені лишилися, що у дітей розкрилися бачення, що вони можуть теж, не дивлячись, що вони діти, а вже можуть заробляти і щось робити корисне. Зараз клуб фінансової грамотності засідає щосуботи. У неділю збирається розмовний англійський клуб. Ми збираємося тут з любителями англійської мови і розмовляємо, хто як може, на будь-які цікаві теми. Зазвичай ми подорожуємо навколо світу і говоримо про цікаві речі по нашій планеті. Олександрійський центр громадської активності «Перемога» працює за адресою Свято-Миколаївська, 9. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.